Фестиваль сучасного мистецтва «Стартап Гоголь Фест» стартував у Маріуполі. Він проходить у місті вперше. Офіційно захід відкрили ввечері в п'ятницю виступом музичної групи «Dag Daughters». Протягом 5 днів усі охочі зможуть побачити роботи художників і кінорежисерів, перформанси, театральні постановки, виступи артистів. Представлені роботи автори залишать мешканцям Маріуполя. «28, 29, 30 і 1» – це вже кожен день потужна програма. Це Кадабастані, Аліна Орлова на Central Stage, це група Дахабраха, яка закриє фестиваль, це собача будка, яка буде в Тю завтра, це неймовірна вистава, неймовірна інсталяція, що буде, що пройшла повністю Францію, пройшла різні міжнародні фестивалі. Ну, власне, програма дуже насичена.